Федорна, плювалися рокетнянські баби. З такою красою за космонавта могла б заміж вискочити. Не брехали. На тлі линявого від пекучого степового сонця ракетного, де навіть люди відцвітали до невиразного пісочно-глиняного кольору, і так само, як глина, тріщинами вкривалися довгочасно зморшками, Маруся здавалася недоречною, яскравою плямою, без півтонів і компромісів. Чорні очі не світлішали при дні, не темнішали від гніву, пекли чорним вогнем з-під чорних вій, чорні коси лоскотали литки, а червоні уста без помад квітли на білому личку. Та найбільше бентежила рокетнянців незбагненна Марусина вдача. «Уперта, як віслюк», – казали. Люди бачили, як вона до церкви в місті швендяла, пліткували. «Так он воно чого вона заміж не йде? Може, у черниці захтіла?» – гадали. «Та до Марусі, бо ж цікаво, що у дівки на душі. Марусько, чого заміж не йдеш? Інші дівки аж плачуть так заміж рвуться, а тобі воно начебто і не цікаво». Маруся всміхнеться, плечем поведе. «Куди поспішати? Моя доля при мені як пришита». У конторі при голові папірці до п'ятої поперебирає, матері по господарству так-сяк допоможе, у дзеркало на себе гляне і до клубу. Як не кіно індійське, так танці під баян чи весну. А щоби там під клубом горілку хильнути чи папіроску спробувати, дулю. Намисто коралове на високих грудях поправить, сміхнеться, наче знає щось таке, чого іншим знати зась. Хлопці в ракетному показилися. Кожному Маруся найгарніша. І пісніш, пісніш, геть усі про неї. Чорні її брови, карі її очі. Дівчата собі ображаються, хай би вже хоч за когось вийшла. Тоді їм можна було б бісики пускати. «А оце Льошку Ординського стала до себе допускати», – оповідала Орися новину померлому Айдару. Як прийшла, хреста на його могилці поправить, бо геть похилився. Він до неї і так, і сяка, Маруся, знай сміється, а дарма. Льошка хлопець видний, вчений, добра була пара. Про весілля впертої румунки Марусі та ганеного сина Олексія Ординського рокетне гуло вже другий тиждень. «Ну, врешті», – казали, – «оприділилася румунка. І бач, яке воно терпеливе. На першого ліпшого не кинулося. Це ж треба, щоб Ганни Льошка в інституті відучився, в армії відслужив і тільки на 2 дні до матері в рокетне заскочив, бо на якесь комсомольське будівництво записався. А вона його враз обкрутила. Чхнути не встиг. Ой-ой-ой. І вже не треба хлопцю ніякої тундри, чи куди він там намилився. Уже йому рокетне білий світ, бо тут Маруся цариця по грудях червоні коралі катає. Льошка Ординський тільки з'явився на селі, тільки вулицею пройшов, а рокетнянським дівчатам враз у скронях загуло. Оце так хлопець, високий, міцний, аж грубий, синє око нахабне, горделиве, русявий чуб кучерявиться. Ой, мамо, тримай, бо встояти неможливо. А розумний, як почне тобі про далекі світи, природні дива і усілякі технічні досягнення, оце б слухати і слухати. А якщо ще до нього притулитися б, ой, мамо, тримай свою доню. Маруся саме до контори йшла, коли Льошку Ординського до друзяк по ракетному понесло. Всміхнулася. Чи не ганен Льошка часом у рідне ракетне повернувся? Оце й усе. Пішла, а він за нею. Чекай. Та зачекай.
зупинилася. Маруська, грубо, румунка, ще грубіше, бо ж треба якось ту несподівану розгубленість сховати. Так оце виходить, ти тепер сама, сама красива, серйозно, і пішла. Ну і пропав хлопець. За місяць весілля намітили, бо Льошка чекати не хотів, хоч Маруся й казала, що восени краще. Та ні, пече хлопцеві. Усіх закрутив, голова колгоспу Старостенко через нього на серце жалітися почав, бо ж і вдень, і вночі від Льошки спокою нема. То на роботу оприділи, то дай бобика у місто по горілку змотатися. Так і буде. Він у вас ще з війни, в ад'ютантах кажуть. І послав би Матвій Старостенко Льошку не тільки до свого другого голови сільради, а й подалі. Та дуже вже спокуслива ситуація вимальовувалася. Його секретарка Маруська прибила до колгоспу хлопця з вищою економічною освітою. А Старостенко, хоч і був за освітою фельдшером, уже понад 20 років головував у Рокитнянському колгоспі і кумекав правильно. Час шукати собі на заміну людину освічену, молоду і бажано з місцевих. «Буде тобі сільрада в суботу», – буркнув. І таки дотримав слова. У ту суботу Орися накинула на плечі гарну квітчасту хустку, вийшла на ганок і гукнула дівчат, що метушилися у дворі. А що, дружки-подружки, хто допоможе нареченій вбратися? Дівчата як заверещать, та одна перед одною до хати. Орися руками розвела. Та не всі, їй Богу. Онде і квіти ще в букети не зібрані, і рушника ніхто не розстелив. Та горбоносій Тетянці, ідеш? Не встигла Тетянка головою мотнути, бачить Орися, у відчинене вікно Маруся визирає. І отак, ніби й сором десь загубила. Довгі чорні коси, ще розплетені, сорочка на тонких лямках геть сповзла, аж груди видно. Та ж і серйозна, ніби на важливому завданні. Білу фату, що на підвіконні має, до рук взяла і все по підвіконню долоною мацає. Загубила щось. «Доню!» – перелякалася Орися. «Ану геть од вікна! Погана прикмета, щоб наречену до весілля бачили!» Маруся від материних слів відмахнулася, але з вікна щезла. Горбоноса Тетянка зайшла до невеликої кімнати з вишуканим шкіряним диваном та дзеркальною шафою. І аж до стіни прилипла, бо не змогла втримати заздрощів. «І дав же тобі Бог таку красу!» Маруся саме білу сукню вдягала. «З лиця води не пити. Легко тобі казати, Тетянка їй. А на мене ніхто із хлопців навіть не гляне. Ще рік-два і в старі дівки запишуся». «Так сама!» – Маруся сукню застібає і подружці поради дає. «Що?» – Тетянка знайшла гребінця, лак для волосся. Зараз Марусі модну зачіску організує. «Шукай! Десь же і твоя доля блукає!» Тетянка Маруся на стілець перед дзеркальною шафою садила, позаду стала, грибінцем по козах веде. «Шукала, аж ноги позбивала. Нема мені хлопця!» Зітхнула. «Хіба що той нікчема!» «Який?» «Стьопка німець!» «Що?» Маруся як штовхне її ліктем у бік. Тетянка так і перекинулася на підлогу з грибінцем у руках. Очі витріщила. «Ти чого?» Маруся брови звела, стілець відштурхнула, у шафі риється. От нібито терміново треба їй з полиці носовичка дістати. Тетянка з підлоги підвелася, нічого не розуміє. «Ти чого, Маруську?»
Маруся до Тетянки обернулася, уже геть спокійно, всміхається. «Та нічого, жартую. Бери». «Що?» «Та не що, німця бери. Оце зараз піду до нього і накажу, що взяв тебе у жони». «Що ти, дурна, мелеш?» – розсердилась Тетянка. «Найкращого хлопця обкрутила, так думаєш, усіма командуватимеш?» «До дверей. Сама вбирайся». Маруська Тетянку за руку, цап. «Та стій, не серця. Хвилююся, свайбаця». І тягне Тетянку до кімнати. «Де гребінець? Ще коси треба заплести, а ти мені отут примхи робиш». Горбоноса сердито зиркнула. «Ну дивись мені, Марушко, буду виходити заміж, теж тобі виридульки влаштую». Маруся розсміялася. «Та добре, добре». На стілець перед шафою дзеркальною всілася, чорними косами війнула, і Тетянка взялася укладати їх з серпанком. От відчиненого вікна ніби шурхіт якийсь. Маруся напружилася. «Тетянко, ану глянь, хто там під вікнами вештається?» «Нікого», Тетянка їй, «та бути не може, і хоче встати». Тетянка очі витріщила. «Та сиди вже, чорти б тебе побрали. З тебе неречена, як з доярки, балерина. Чого ти крутишся? Скоро хлопці з Льошкою прийдуть, а ти й досі не убрана». «Та глянь на підвіконня, Маруся їй». Тетянка підійшла до відчиненого вікна, взяла з підвіконня цукерку в липкій обгорці. «Цукерка», – здивувалася, – «мабуть, як же, весіллям Маруся грає». Окуляри на носі поправив і тихцем за хату, звідти на вулицю, під бузковим кущем зупинився, пегас у зуби сірником чирк. Бузковий кущ розрісся, наче дерево. Під гілки станеш, здалекою ніхто й не помітить. Стьопка затягся цигаркою, і що його тепер робити? Був у нього татко Калітка, трактор і Маруся. Татко помер. Маруся відтепер заміжня, тільки й лишилося, що трактор, а то б зовсім погано. Зітхнув, голову опустив, цигарку під кущ кинув, а там тих недопалків купа. І пішов геть. Худий, рудий, на зріст не вийшов, ще й сліпий, як кріт. Ех, не дарма горбоноса Тетянка казала, нікчема. А те, що очі мудрі, мов у старця, посмішка хмари розганяє, і серце безгнилі, так, аби це роздивитися, треба ближче підійти. У полудень на подвір'я Марусиної хати вірвалася весела юрба хлопців. Льошка красень попереду, на піджаку срібляста квітка, сорочка біла, аж око ріже, краватка смугаста, усе при ньому. Дівчата Льошку побачили і ну верещати. «Марусю, Марусю, наречений у дворі, Марусю!» Льошчин дружбан Микола котрусь із дівчат підхопив під руку. «У нас купець, у вас товар, ану ведіть! Прицінимося, чи підійде нашому Олексію ваша Маруська». А та пручається. Це ж яка несправедливість, щоб з першого дня товар. Льошка руку догори, тихо всім. На годинник глянув. «Дівчата, годі час гаяти. За півгодини сільрада зачиниться. Де Маруся?» Тут уже не тільки дівчата, а й стара Орися голос подала. «Марусю! Та де ти, доню, виходь уже!» Вийшла. Усі ледь не попадали. Дівчата от заздрощів губи кусають. Хлопці роти пороззявляли. Льошка задихнувся. Оце, як навчався в місті, в інституті, так одного разу втрапив йому до рук журнал англійський про багатих та красивих. Була там одна фотокартка, від якої Льошка
очей відвести не міг, бо з неї дивилася йому прямо в душу казково красива жінка у білій бальній сукні. Очі та коси чорні, уста червоні і посмішка, що просто таки зводила з розуму. Так, Маруся краща. Правду казали, найгарніша. Така гарна, що і... Тихо стало на Марусиному дворі. Льошці навіть думки урвалися. Дивиться на Марусю, як дурний, а голова порожня. І все тут. Стара Орися першою до тями прийшла, до Марусі руки простягнула. «Донечко моя, ходи до мами, поцілую, рідна, благословляю за себе і за татка». Льошка видихнув із полегшенням, стрільнув оком, чи не побачив хто часом, як він від Марусиної краси розум ледь не втратив. Та ні, ніби все гаразд. Знову на годинник глянув. «А що, Марусю, досить ради, не передумала?» Маруся усміхнулася. «Ні». Мама обійняла, поцілувала та до нареченого. Йде, у очі дивиться і з нею всміхається. «Хай мама нас обох благословить!» «Хай він!» Орися молодих потайки перехрестила, бо наречений попереджав. «Комуніст!» «То щоб нічого зайвого!» «А вона їм подумки!» «З Богом!» Маруся Льошку під руку взяла, і першою до хвіртки рушила. Юрба дівчат і хлопців з квітами, рушниками, горілкою та баяном слідом. Справжня свайба. На іншому кінці Рокитного і глухий почує. На вулицю вийшли веселі, красиві. Маруся на бузок оком кинула. Недопалок димить. Нікого. Брови звела. Зупинилася. «Що?» Льошка чогось перелякався. Хлопці з дівчатами на молодих дивляться, мовляв, що ще не так. А Маруся не чує. Руку до грудей приклала. А намисто? Намисто ж забула. У скроні б'є. На Льошку. Марусю, ти чого? У того аж голос захрип. Та ні, прошепотіла. Букет горбоносій Тетянці тиснула і побігла до хати. Горися схопилася за серце і ледь не впала. «Доню, та що ж це люди?» Льощин дружбан Микола перед компанією вискочив. «Так, спокійно, ще є час, може нареченій конче потрібно». «Що?» – не втрималася Тетянка і крутить у руках букет, наче тепер їй замість Маруськи треба за Льошку заміж. «Ну, того», – Микола запутався і вирішив бити у лоба. Льошку за плече обійняв, шепоче. «Може, я за нею збігаю?» Льошка криво усміхнувся, удавано нахабним поглядом обвів розгублену компанію. «Оце ще тільки хвилину чекаю». А Маруся тим часом у кімнаті геть усе порозкидала. Щезло намисто. «Та де? Де?» – аж плаче. «І в шафу, і під диван шкіряний, і під стіл». «По серванту, між чарочками, дзень-дзень!» «Немає! Де?» На стілець впала. Під боріддям у стіл уперлася, на очах сльози. Аж бачить, з коробки повної цукерок червона кулька виглядає. «Ох, німець, німець!» Намисто підхопила, на шию повісила і гайда з хати. На вулиці все товклися розгублені дівчата і хлопці. «Хто його знає, що тепер робити?» «Втекла наречена». Микола стару Орисю під руку підтримував, бо та все долонею рота затуляла, а воно ж без повітря перекинутися можна враз. Льошка для годиця кахикнув, насупився і ступив крок до двору. Аж від Марусиної хати грюк обернулися, біжить. Білу сукню до колін підібрала, сміхається, ще красивіша, і червоне коралове намисто на шиї гойдається. «От румунка пришелепкувата!» – уразилася Тетянка. «Через те дурне намисто ледь без чоловіка не лишилася».
Маруся з двору на вулицю вибігла і стала. Коси поправила, сукню опустила і до льошки. Повільно, гордо. Спина вигнулася, груди вперед, підборіддя вище. Підійшла, під руку взяла, очі глянула. А чого стоїмо? Оце сільрада зачиниться, так хто винуватим буде? Льошка спантеличено потер скроню. Оце тобі б ще карету, така ти у нас цяця. Нащо карета? Ти ж є. І в очі йому, в очі пече. Ех, Льошка про все забув. Під ноги плюнув, око азартно примружив, мовляв, так, я, Любка, і не таке можу. Марусю на руки підхопив і поніс. А вона його за шию однією рукою обійняла, голівку на плече поклала, а другою рукою червоне намисто до грудей притискає і, знаю, сміхається. Ох, і красива картинка, мов намальована. Дівчата заверещали від захвату, хлопці заулюлюкали, баян завів мелодію. Справжня свайба. На іншому кінці Рокитного і глухий почує. До ночі гуляли. Голова колгоспу постарався. І продуктів виписав, і горілки коштом господарства. Навіть вина з власної комори припер. І клуб Рокитнянський окупувати дозволив, хоч Орися намагалася всіх умовити шатро на подвір'ї збудувати. Та ні, Старостенко постановив, хай у клубі гуляють. Пів села зібралося, ще пак, така пара, обоє. Ох, і красиві, очей не відвести. Оце щастя буде. А те, що рудий Стьопка німець до клубу не дійшов, так кому він здався? Про нього ніхто й не згадав. І без нього гостей набилося, як оселедці в одіжку. Так горлали гірко, що по селу собаки підбрюхувати почали. Альощина мати Ганя сваху Орисю від столу поманила. «Давай, Орисю, вже якось дітей випроваджувати». Серцем чую, рокитнянці їх просто так не відпустять. Орися розгубилася. Як молодих за столу висвободити? Вальц гукнув Льощин дружбан Микола. Та до Орисі. Тітко Орисю, дозвольте з мамою молодої. Чуєш, Миколо, а хай молоді ще раз станцюють. Хай. Тому Миколі вже все одно. Як загорлав. Танець молодих, наречений, тьфу ти, жонатий чоловік Олексій Ординський та його молода дружина Маруська, тьфу ти, Марія, озирнувся. А музика де? Дай хоч поїсти, зараза, образився баяніст Костя. Льошка кружляв Марусю у вальсі і вже не міг приховати гордість. Усе всміхався, як дурний. Тепер вона тільки його, Льощина. Ні в кого такої красуні нема. Ні в кого. Біла сукня, хвилями, хвилями. І вони чкурнули з клубу, перш ніж Ганя з Орисою врешті домовилися, як їм рятувати молодих від надокучливих гостей. З клубу в ніч вилетіли два щасливих птаха. Марусина біла сукня, мов ті крила, тріпається. Льощин піджак полами лопотить. Зупинилися, обійнялися. Нема Рокитного, наче на небо потрапили. Ніч замалювала чорним хати й подвір'я. Світ у вікнах, як зірки у тій чорноті без краю. Отак би йти по тому небу, світ за очі,
без упину. Маруся розсміялася, вхопила Льошку за руку. До мене. Чекай, розгубився не на жарт. Марусю, не годиться так. Жінка до чоловіка в хату повинна йти. Звичай. А що нам той звичай? І в очі йому, в очі пече. Мати постіль нову постелила. І моя мати постелила, знай тягне за руку. Льошці наче хто вила під ребра, уперся. Та не піду, село засміє на Маруську сердито. Оце погоджусь зараз, усе життя буде мене на шворці водити. Думає на молоду дружину, дивиться, і нема йому білого, нема йому плаття весільного, фати пишної, тільки чорне-чорне, очі коси і червоне, губи намисто. На коралі глянув, аж здригнувся. Зайве воно йому, каменюка на шиї. Підійшла ближче, губами до льощених губ припала, відірвалася. Як скажеш, що сам так захотів, ніхто не посміє. Так я не хочу. Уже непевно. Мене не хочеш? Хочу. Так хочу, що не втерплю. Ще починаючи окріп розливає. Так до моєї хати ближче. Розсміялася і побігла. Куди вже тут думки думати та про чиїсь смішки розпотякувати? Піджака на плече закинув і за білою фатою галопом. І чого та румунка з ранньої весни до пізньої осені ніколи вікна не зачиняла? Хто зна? У кімнату вбігла, білу фату на підвіконня кинула і завмерла перед дзеркалом. Прохолодний вітер зі двору фату розвиває, наче хто з білим прапором у полон проситься. Сміхнулася. Плаття біле стягла, а тут і Льошка на поріг. Піджак кинув, з Марусі очей не зводить. А вона в одній сорочці спідній, стовпом перед дзеркалом. Намисто пальцями перебирає, на Льошку в дзеркалі дивиться. Ні, він собі думав інакше буде. Що оце він до кімнати зайде, а вона вже геть усе з себе скине і стоятиме посеред хати гола і прекрасна, мов грецька мармурова богиня. Очі долу, чи навпаки, пектиме, але руки обов'язково простягатиме до нього, наче проситиме. Візьми мене, я твоя навіки, я так довго чекала на тебе, цноту берегла. А він не баритиметься. Швидко поскидає одежину, візьме її за плечі та ніжно покладе на білі простирадла, та так, щоб лише до лиця очі в очі, а там невелика наука. Маруся стояла перед дзеркалом і дивилася на Льощине віддзеркалення. Мабуть, хоче, щоб я допоміг їй роздягнутись, промайнула в голові молодого Льошки. Він проковтнув хвилювання і ступив до Марусі на крок. Став за її спиною, руки на плечі поклав і обережно спустив тонкі лямки комбінації. Маруся напружилася, в очах з'явився лихий вогник. Льошку за руку цап, стій. І мовчить же. Сказала б, як хоче, він би... Марусю, хрипко. Від дзеркала до Льошки крутнулася за краватку смугасту, як смикне до себе. «Мовчи!» – шепче. І рве на ньому ту одежину. І геть її, геть! Мару! Аж застогнав від жадання, руки до неї тягне, а вона їх відштовхує. Та далі, далі! Вже й штани від костюма весільного на підлозі, і труси сині з червоними смужками по боках. Стоїть молодий посеред хати, голий у самих шкарпетках. Ну, посміховисько, їй Богу ж. І люстра на три лампи світить, як дурна. Нащо Маруся її вимкнула? Якось воно в темряві зручніше.
Це ж я повинен її за плечі та на постіль. Льощині думки збивалися і ставали лагідними, мов цуценята. Та хай, все одно, хай уже натішиться своїми примхами. Я її потім... А вона біля постелі присіла, за литку Льошку взяла, зняла шкарпетку, другу. Ну от, нема на молодому нічогісінько. А тепер що? Чогось перелякався Льошка і простягнув до Марусі руки. Ну чисто, як оце вона повинна була зробити, якби все по-льощиному відбувалося. Маруся впала в розкриті обійми, і вони удвох повалилися на нове простирадло, яке Орися влашноруч прикрашала мережевом і берегла для Марусиного весілля. Лице до лиця, очі в очі. Він на подушці, вона над ним. «Дай твою сорочку, зніму!» – прохрипів. «Сама!» – відшепотіла. Смикнула за лямку, кудись униз потягла, разом із трусами на підлогу викинула. «Люстра!» – і притискає її до себе, але незручно, якось під дівкою, та й лампи в очі світять. «Дай вимкну!» «Ні!» – тихо. Та до Льощиної шиї цілує, а йому б вже до справи перейти. І та люстра клята, та світить прямо в очі напружено. «Вимкнеш, мене не побачиш». Отак просто прошепотіла, а Льошці дурне в голову. Наче вимкне світло, і вже більше ніколи не торкнеться молодої дружини. «Та хай!» – прохрипів. «І...» Попливло. І попливло ж. Маруся очі заплющила, зник світ. Нічого навкруги. Ані люстри клятої, ані вітру з вікна відчиненого, ані випадкового комара на плечі. Нічого. Тільки він і вона. Злилися одне тіло. Одне не розлучити, не розірвати. Довірилася. На престоладло відкинулося він на неї, всім тілом. Так краще, так правильніше. Чоловік завжди, завжди повинен зверху бути. Злилися, не розірвати. І тільки ніби барабани не тутешні, різкі, всередині відхльоскують. Усе швидше, швидше, швидше. Льошка зацілував білі щоки. Тягнувся до шиї. Стиць! Аж струсунуло. Барабани обірвалися. Що це? Губи наштовхнулися на холодні коралові намистинки. Схопив коралі та з шиї. Мармурова, прекрасна, гола, ніжна як молоко. Нічого червоного. Нащо коралі? Маруся завмерла. Хопилася за намисто і розплющила очі. Так близько Льошка ще ніколи не дивився в цю чорну безодню. «Ти чого?» – задихнувся. «Барабани! Швидше, швидше!» «Не зупиняйся, Марусю, не зараз!» «Ні!» – прошепотіла. Насторожена, очі примружила. «Пече!» «Відпустив!» Не до намиста дурного. Хай би хочу в отянці була, аби не зупинялася. Та хай погодився спантеличено і припав до Марусі. Рип, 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 рип. Не змовчало ліжко з панцерною сіткою. Шшшш. Терлися одна об одну коралові намистинки на Марусиній шиї. Як молоді знесилися до останку, на ліжку розкинулися і врешті змогли всміхнутися. У люстрі класнула і згасла лампочка. Маруся розсміялася. А хоч і всі три. Ніби її відповідь заблимали і згасли й інші дві. Що це, здивався молодий з вищою економічною освітою. Напруга, сказала Маруся.
Напруга? Притис її до себе. Так зашкалює, що й відірватись від тебе не можу. А я тебе нікуди й не відпущу, Маруся йому. Та колись таки доведеться. Згадав невчасно про роботу і взагалі про білий день. Колись ми помремо, відповіла. Стьопка Барабуляк припхався до клубу посеред ночі, коли про молодих уже забули не тільки й гості, а й рідні мами. Рокитнянці доїдали печених курей, допивали горілку і, обійнявшись слунтливо і поважно, співали сумних пісень. Ганя з Орисою збирали «О, німець!» – здивувався Льощин дружбан Микола. Кинувся до пляшки. «А за молодих? За молодих? Ти де загубився? Ми отут... А ти?» Налив повну склянку, Стьопці простягнув. «А що в руках? Кинь, пити будемо. За молодих!» Стьопка крутив у руках велику коробку цукерок та все озирався. «Та куди її? Привітати хотів. Куди її тепер?» «З'їмо», – загореготав Микола, – «і до коробки аж Орися, тут як тут. Давай мені, Степане, дякую за вітання, я молодим передам». Стьопка віддав Орисі коробку, хильнув склянку горілки, заїв огірком, поправив окуляри. «Піду, мабуть». «Та зачекай, а гірко?» – розійшовся п'яний Микола. «Кому гірко?» – хмикнув німець. «Може, ми з тобою поцілуємося?» Микола задумався, раптом сміхнувся, наче вигадав щось надзвичайне, озирнувся. Стьопко обійняв і прошепотів йому в вухо. «Чуєш, німець? А пішли до молодих. Станемо під вікном і як гаркнемо їм гірко! Хай на ліжку підскочуть, а? Люди кажуть, як під час цього діла хлопця з дівкою налякати, так хлопець свого болта з дівки витягти не зможе. Оце буде забава. Пішли. На диво швидко погодився рудий Стьопка. Попросив, тільки іще налий. І з собою візьмемо, бо як затримаємося, молоді поснуть. І пропаде забава, постановив Микола, засунув у кишеню піджака пляшку горілки, накидав на тарілку огірків та кільце ковбаси, тиснув німцю в руки, будеш закусь нести. І попхалися. Німець на порозі зупинився. Чекай, зараз. І назад до клубу. Зі столу цукерку шоколадну вхопив, у кишеню вкинув, на поріг вийшов. «Миколо, ти де?» Під вербою біля клубу солодко хропів Льощин дружбан. Німець гірко зітхнув, опустив голову і присів біля Миколи. Дістав пляшку горілки з його кишені, відкоркував. Відірвався, коли ні краплі не лишилось. Наступного дня вже і сонце на небі відмітилося. Уже й гості знову до клубу потяглися, аби забаву продовжити, а молодих немає і нема. «Щось вони не дуже поспішають», – намалювався Микола. Запропонував, «давайте я по них збігаю». «Та що ти все збігаю та збігаю», – говорився йому. «Стій, не рипайся, самі прийдуть. Перша ніч особлива. Нащо їх зайве сіпати? Може вони зараз, як ті голуби, натішитися не можуть». Голуб Льошка Ординський голяка сидів на ліжку і спантеличено дивився на біле, як зрада простирадло. А де? Де кров цноти, незайманості, чистоти і... Почервонів, наче хто йому ляпаса дав. «Марусю!» Лежить на ліжку біля стіни, червоне намисто,
на білих грудях перебирає і усміхається замріяно. Та не йому, своєму законному чоловікові, а кудись, світ за очі, удалечінь, наче там її щастя, наче до нього полетіла б, наче чужа. Марусю, чуєш? На чоловіка глянула. Ось я, твоя Маруся. Лоба рукою потер, ніби від того питань би поменшало. Наважився. А те є, чого простиня чиста? Мала б... замовк. Я чиста, то й простиня чиста. Та в очі йому допитливо. Віриш? Чекай. Не те кажеш. У тебе хтось... Уночі, Льошо, кожна дівчина свою зірку бачить. Одна до неї тягнеться, інша за собою кличу. Третя дивиться на неї і край. А ти думав, на всьому небі ти один сяєш, як оте сонце? Чекай. А що ж це? Не плутай мене, Марусю. І нотки грізні в голосі. Врешті згадав, що чоловік. Сам себе плутаєш, вона йому. Та як же? Відвелася на лікті, серйозно стала. Давай повінчаємось, попросила. Богу поклястися, не за карлюцьку в сірляді поставити. Жартуєш, чи занапастити мене хочеш? Стиш, аж зап'ясток почервонів. Кажи, бо вб'ю. Твоя я. Точно? А ще з вищою освітою, розсміялася через силу, бо рука аж посиніла. Злякався, руку відпустив, цілує її. Прости мені, Люба, жити без тебе не можу. Світ перевернувся, благаю, правду скажи. Якщо там щось і було, прошу, клянуся, прощу, але не бреши, Марусю. Чуєш, не бреши, був хтось? Твоя я, відштовхнула чоловіка, з ліжка встала. Книжок тобі накуплю, підручника медицинського, з гінекології. Може, розумнішим станеш, та перестанеш мене за руки хапати. А що, буває якось інакше? Вхопився за той сумнів, як за соломинку. Буває, відрізала. Тиждень рокит не гуляло і догулювало Марусину з Льошкою весілля. Тиждень молоді при гостях швиденько цілувалися, випивали по чарці і зникали у Марусиній кімнатці з навсі з відчиненим вікном. Я Льошку розумію, розмірковував Микола, коли рокитнянська молодь збиралася біля клубу і все торочила про пишну та гарну свадьбу. Сором би мали, дратувалася горбоноса Тетянка, хіба їм ночі мало. А он де? Пливуть наші риби, радісно вигукував баяніст Костя, коли на п'ятий день ще хотілося випити, а без молодих на халяву вже ніхто не наливав. Глянули рокитнянці точно. Від Марусиної хати чешуть молоді. Маруся у квітчастій сукні аж світиться. Льошка піджака на плече закинув і молоду дружину під руку веде. «Куди це вони?» – захвилювався Микола, бо як і баяніст Костю, його мучила спрага, а без молодих. Ну, не наливали, хай би їм грець. Льошка з Марусею вийшли з двору на вулицю і зупинилися. А то повернемося, Льошка око хитро примружить. От, здається, наївся за ці дні. Марусі аж цереш край, а тільки уявить собі її голе тіло, звабливе знову б. Маруська краєчком вуст. Та як хочеш, і до хати. А він сміється за рукою до себе.
Та добре, добре, пройдемося. Вона байдуже моком по вулиці повела. Та я б і повернулася. Льошка сміється. Оце прямо тягнеш мене до ліжка ненаситно. Маруся вже й голову чоловікові на плече поклала. Вже й до хати крок ступила, аж помітила. На лавці біля свого двору худий німець усівся. Пегаса закурив і все в землю дивиться. А чи пройдемося? І потягла Льошку вулицею. Під руку підхопила, спина вигнулася, підборіддя вище, вище. Льошка піджака поправив. З такою жінкою не те, що вулицею пройтися не соромно, а хоч і по Парижу. Йдуть, сміхаються. Чекай, Марусю, Льошка дружині молодій, піду до німця привітаюся. Разом ідемо. Німець скоріше почув кроки, ніж побачив Марусю і Льошку. Очі напружив, окуляри поправив, підвівся. Стоїть біля лавки, як прибитий. «Привіт німцям!» Льошка Стьопці долоню простягнув, потис міцно. «А що це ти на нашу свадьбу не прийшов?» «Був!» – затягся цигаркою, очі відвів. «Це вас уже не було!» Льошка сміється на Марусю хазяйським оком. Та нас би і сьогодні не було. Я б оце ще тижнів зо два з ліжка не вставав. Та жона, бач, уперлася. Дайте їй по вулиці пройтися, свіжим повітрям подихати. Так, Марусю? Мовчить Маруся, сміхається. На німця дивиться і коралове намисто на грудях перебирає. Стьопка почервонів і опустився на лавку. Ну-ну. Потерпи вже. Льошка Марусю обійняв. Яка ти в мене гаряча. Оце покурю і підемо. До німця нахилився. Дай Стьопа прикурити жонатому чоловіку. Обручку німцю показує і цигаркою до нього тягнеться. Німець зі свого недопалка попіл струсив. Льошці простягає, а сам очі долу. Давай, німець, не чхай. Льошка розпрощався зі Стьопою, зігнув руку та на Марусю, мовляв, чіпляйся, жона, підемо вже. Маруся мовчки взяла чоловіка під руку, і молоді пішли до клубу. Стьопа тільки й бачив, що їхні ноги, бо голови не і викинув геть. Не знадобиться, пробурмотів. Сів на ганку і знову закурив. Помру я без неї, подумав спокійно і гірко. До неї тепер не підступитися. Чогось згадався покійний батько, якого рокитнянські батьки все завдів сватали, а він плював їм під ноги, мовляв, та відчепіться вже. І одне толк, що була вже в нього жінка, Ксанка. І нащо мені нова жона, коли я стару забути не можу? Не розумів Каліда. Помру я без неї, знову спало на думку. Таткові хоч пожилося з мамою, а йому? Що йому? Ночі. Їм років по 12 було, коли однієї літньої ночі німець, як завжди, без надії і сподівань, приніс цукерку, поклав на підвіконня відчиненого Марусиного вікна і вже хотів чкурнути, бо наївно вірив, що Маруся не здогадується, хто то з ночі в ніч стільки років тягає її солодощі, як з відчиненого вікна визирнула дівчинка. Німець утік би, та на тонкій шиї в місячному світлі побачив червоне намисто. І чогось став як дурний. Закліпав очима тільки й того, що за вишню у дворі сховався. «Німець, це ти?» – почув тихий шепіт від вікна. «Ну все, задражнить!» – перелякався. І таки взявся тікати, та ноги самі понесли до вікна. «Привіт, Марусько!» буркнув,
окуляри поправив. А я оце на ставок йду. По рибу. Та й думаю, по дорозі вишень натрушу у Маруськи. У вас вишні величенькі. Замовк. А ти чого не спиш? Спи вже. Он де ніч на дворі. Звісно, ніч, шепоче. А вночі дівчину зірка зігріває. Як це? Не зрозумів. Лізь у вікно, наказало. Нащо? Перелякався. Бо одна дівчина на зірку дивиться і край. Друга до неї тягнеться, а третя до себе манить. Стьопка заліз через вікно в кімнату, від страху і незрозумілого хвилювання приліз під вікном. Маруся присіла поруч і прошепотіла. Оце німцю дивись мені. Як на іншу глянеш, всі твої цукерки так тобі в пику й полетять. Та не гляну, зашарів. Клянися, щоби мене на шматки розірвало. Що це за клятва така дурна? Сама дурна. У мене маму гранатою розірвало. Добре, хай тебе розірве на шматки, погодилася. Та не розірве, захвилювався, окуляри зняв, дмухає на те скло, щоби бачити краще, а воно, мабуть, не у склі справа. Підвівся. То я піду. Маруся щось там собі покумекала, навпроти німця стала, очі заплющила. Можеш поцілувати, та тільки один раз. Добре, розгубився, губи склав, Марусиної щоки ледь торкнувся, відсахнувся. Дівчина очі розплющила, брови сердито звела, мовляв, що це робиш, дурнику? Тепер я, серйозно. Плечиком повела, підборіддя вище до німця підступилася і просто в губи цьом поцілувала і вуст не відняла. У Стьопчиній голові 10 дзвонарів і дудар з дудкою, та всі разом як заграли, і світ перевернувся. Руками врухнув на місці, не відібрало. Здригнувся, Марусю обійняв, вуста близькі цілує, як може, а одного хочеться. Бігти світ за очі, сховатися від усіх і від Марусі теж, і плакати від несподіваного і неймовірного щастя. Маруся Стьопку за плечі взяла, відсторонила. Годі, тепер йди. Маруську, я тебе люблю, прошепотів відчайдушно. Дивись мені, люби, наказала. У сусідній кімнаті у вісні зітхнула Орися. Німець перелякався до смерті і вискочив у вікно. Скільки разів пізніше він отак плигав у нічну темряву Марусиного двору. І не згадати тепер. Коли німцю тільки виповнилось 14, каліка Григорій зліг і вже не підвівся. За життя не чіплявся, а помирав важко. Наче чиїсь гріхи відпрацьовував. Хрипів на ліжку біля вікна і все кликав Ксанку. Рокитнянські баби взяли його під свою опіку. Гнали Стьопку з хати, мовляв, ходи до рибки своєї. А й то підхопили баби, перечуваючи близький кінець. Сходи, Стьопко, на ставок. Чого в хаті скниніти? Рибки наловиш, тата порадуєш. Скільки разів після смерті батька Стьопка все думав і думав над останніми його словами і ніяк не міг збагнути їх, прихованого змісту, бо ж не знав каліка про Марусю. Ніхто не знав. Добре, піду, підвівся. Тітку Рисю побачив біля дверей, засоромився, голову пустив. Я швидко. Місяць збурював чорну ніч холодним білим сяйвом, гасив зірки, торкався верхівок дерев та дахів
І здавалося, зірки померкнуть. Дерева і дахи зараз запалають таким самим білим вогнем, стануть попелом і навіки розтануть у темряві, залишаючи володарювати у безкрайній пітьмі тільки холодне, жорстоке світило. Стьопка йшов до бузкового куща, побачив у відчиненому вікні постать, бліді, аж блакитні, голі руки, плечі і намисто, аж чорне в місячному світлі. Зітхнув гірко і вперше пішов до Марусиного вікна, не ховаючись. Заскочив у кімнату, впав на підлогу під вікном, прошепотів: «Марусю, у мене батько так сильно хворіє, а як помре, одужає». Маруся присіла поруч, притулилася до німця. «А як помре, мене ж тоді в інтернат від тебе». «Ні!» З двору почулися кроки. Стьопка напружився, на Марусю перелякано зиркнув. «Не руш!» Прошепотіла, до вікна стала. «Мамо!» До вікна підійшла заплакана Орися. «Рисько барабуляк помер», сказала. Маруся завмерла. У кімнаті під вікном у її литку вчепився Стьопка барабуляк, стис щелепи, аж звело, щоб не закричати. «Я до старостенка», схлипнула Орися, «повідомити. А ти, дурню, біжи до баби Чудихи. Скажи, хай іде до барабулякової хати та хоч якусь молитву над покійником прочитає». «Не піду», — Орися зіркнула на доньку здивовано. «Е, дівко, не час примхами розкидатися. У людей горе». «Не піду», — прошепотіла вперто. «Та що з тобою, Марусю?» — розсердилась Орися. «Ану, гайда мені до Чудихи». «Не піду», — відчайдушно вигукнула. «Боюся». «Тьфу на тебе, боїться вона», — махнула рукою Орися і побігла з двору. Маруся провела матір поглядом, нахилилася до німого, скам'янілого німця, що так і сидів на підлозі, учепившись її в литку. Погладила по рудому волосю, затримала подих, наче подихом могла поруйнувати раптову незбагненну гармонію. «А дайно», — рукою до гудзика на сорочці. Здригнувся, глянув на неї безпорадно, як дитя мале, розстібнула. Поруч із німцем на підлогу сіла, брови звела, думає, видихнула. «А дайно», — затремтіла, потяглася до нього, торкнулася вустами голої шиї. Напружився, окуляри зняв, диву. Усе розпливлося навкруги, тільки Марусю бачить. Та чітко, ніби найкращі окуляри на носі. Рукою по чорних косах, на плечі зачепився за якусь лямку, скинув. Легка сукня сповзла, залишила на голих грудях тільки червоні намистинки. Маруся дивно усміхнулася, обережно взялася за червоні коралі. Намисто напнулася. Вона припала до Стьопки і накинула намисто на його шию. Одне на двох. Хомут доля. Впряглися, тягніть. Далі, ніж на подих, не відійти. Ближче, ніж зараз, не буває. Намисто врізалося німцю в потилицю, та він не відчував болю. Як у нереальному сні, намисто тягло його на підлогу на Марусю. Таку перелякану і таку відважну. Розлетілася одежина. Цвіркуни з вікном раптом замовкли, і весь світ став єдиною, первозданною силою, допомагаючи двом юним створінням здолати незрозумілий, радісний, відчайдушний страх. Німець раптом відчув себе неймовірно сильним. Він не розумів та й не намагався зрозуміти, звідки взялася ця велетенська сила, що змушує його діяти не полохливо, а впевнено і ніжно в одному ритмі з серцем.